Художниця Світлана Мельничук розповідає про композицію майбутньої картини під назвою «Танго». Попередньо ми робимо малюнок, а тоді я залишаю частину ту, що під фарбу. Оця от верхня частина буде під фарбу, а сюди ми будемо клеїти мох. Над картиною вона працює у співавторстві з дизайнеркою Світланою Ковтун. Ця робота – одна із серій картин, в яких хмельничанки-майстрині поєднали олійний живопис та природній мох. Особисто для себе я називаю це симбіоз. Художній масляних фарб і природних матеріалів. Що для мене важливо, як для художника було, реально поєднати ці два матеріали, щоб воно виглядало як мистецтво. У нас була база моху, і мені потрібно було як художнику виложити там, наприклад, чи дерево, чи волосся, чи ще там щось на об'єм. Тобто світ, тінь, півтінь, і тоді це ставало саме художнім витвором, а не просто ми собі красиво задекорували і все. Дизайнерка-декоратор Світлана Ковтун говорить, стабілізаційний мох гармонійно вписався у живописні картини і додав їм багатошарового об'єму. Це просто є вау-ефект. Я ще не бачила такої людини, кому якій це не подобається. Це об'ємний, гарний, стильний, сучасний і не менш важливо природній декор для інтер'єру. Спільні роботи художниць є у приватних колекціях в Україні та за кордоном. Серед них і перша картина, ідею якої підказав чорний мох, розповідають майстрині. Особисто ми почали займатися, коли був наш перший карантин. Дзвонить до мене Світлана на телефон. Каже, ти знаєш, каже, в мене є ідея. Давай попробуємо, от я купила чорний мох. І він дуже схожий на волосся афроамериканської жінки. Прям от ідеально підходить. І каже, і що? Каже, ну що, ти малюєш, а я клею мох. І ми робимо таку картину. І оце з цієї ідеї, з цієї жінки афроамериканської, почалася саме ця історія. І вже з нього почалися і далі створюватися нами картини. Писатися портрети. Створилася в нас колекція під назвою «Сучасна мавка». А потім ми ще створили ряд пейзажів і міст. Дизайнерка каже, декорує живописні картини природнім мохом ягель, або його ще називають оленячий мох. Він росте в лісах та на схилах гір Норвегії. Там його збирають, стабілізують, фарбують у різні кольори. Звідти він потрапляє в Україну. Будь-який декор з моху можна застосовувати лише в приміщенні. Ні для яких зовнішніх робіт він не придатний. Мох сам не втрачає свого кольору, своїх властивостей до 10 років. Першу спільну виставку картин з моху майстрині провели у Хмельницькому. Готуються до наступної. Світлана Мельничук говорить, творчість здатна налаштувати людей на позитив, особливо під час війни. Кожна людина в нас є творець, ми не можемо зупинитися. Якщо ми зупинимося, ну це означає, що зупиниться життя. І тому я врахую, що в Україні ми маємо продовжувати жити і творити однозначно. Картина «Танго» завершена. Наталія Паляниця, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.